Одна, я футболист. Да? Да. Ты любишь играть в футбол? А я меня кулаки на футбол. А який вчора був день? П'ятниця. Вчора був день народження Путіна. А сьогодні чудовий день. Тому що ми зробили, виявляється, офігенний подарунок на той день народження. Подивіться на ці дві довольні харі, які прочитали новини. Я нагадаю, сьогодні зранку ми прокинулися від новини, що горить Кримський міст. Я не знаю, що буде далі, коли це відео попаде до людей, але я така доволі давно не прокидалася зранку. Збір урожаю продовжується. Сьогодні яблучка. У мене є кошик. І ми з кошиком у прекрасний, погожий осінній деньочок відправляємося на збір яблучок. Там вже все обібрало. Внизу. А там ще зверху залишилося зелені. Оно вони. Зимових яблук цьогоріч ніби так, то й не дуже багато. О, бедрик, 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 бедрик. Зараз буде гарно. Бедрик. Чого я його бачу, а телефон ні. Тому зараз буду продовжувати збирати урожай у свій кошик. Хоча і взагалі сьогодні погода дуже гарна. Сонечко світить. Щось вже жовтіти починає. І в таку погоду хочеться тусуватися на природі, на вулиці, а не сидіти вдома. Це вже, здається, третя спроба бабиного літа розпочатися у нас по погоді, тому ми користуємося кожною з цих спроб, аби насолодитися останнім сонечком, тому що потім наступить зима, буде 6 місяців монохромної сірої погоди, де білий сніг, сіре небо і чорні дерева. Тому треба користуватися, поки така є можливість. Тому я і Мікі Маус згріємося. Що? Папа теж з кошиком прийшов. Вперед, мать. Що? До трудових здобутків. Підемо здобувати яблука з дерева. Да. Отож. Частина сьогоднішнього врожаю яблучок. Це не все, але виглядає просто чарівно. І дуже смачно, правда, пап? Бебо. Знімаю блогера, поки він знімає блог. В тобі помер екзібіт. Новини творчої майстерні. Це Рома, це мама, це папа.
Ото сонечко і дом. А це Рома ще одне сонечко малює. І дитина наша пише це, арабської в'язі. Ну ладно. Не так страшні мами, яких рисують первокласники. Були дві довольних морди від удару по Кримському мосту. Добрий ранок. Да, точка. Ну, нічого нового. Ну, власне, ми цього чекали, ми розуміли, що так буде. Але щоб їм було пусто, щоб їх, щоб ними. І щоб пес їх кістки голодав. Да. Добрий ранок. Вірніше, день. Зараз майже перша година дня. І в нас тільки закінчилась тривога, яка розпочалася о пів на восьму ранку. По Хмельницькому сьогодні були прильоти. Гехало так, що просто мало не показалось. І перше за дуже довгий час у нас таке відбулося. Пам'ятаєте дві довольних морди? Те, що вдарило по Кримському мосту. Оце. Отак. І знаєте, страху немає. Є ненависть. Бажання припинити війну немає. Є злість. Є злість, ненависть. І знаєте, напевно, що скажуть, що це неправильне почуття, але я дуже бажаю їм всім смерті. От хочеться, щоб ті пілоти, які випускали зі своїх літаків ракети, які полетіли по нашим містам, по житловим будинкам у Запоріжжі, у Дніпропетровську, у місті Києві. Я хочу, щоб ці люди просто в один момент усвідомили, що вони зробили, і щоб їхнє життя закінчилося якнайстрашніше. От. Жалості ноль. І хай бомблять. Хай б'ють їх наші. Я знаю, що сьогодні є прильоти по російській території, і чим їх буде більше, тим буде краще, тому що є міста українські, які живуть, от так як у нас був сьогоднішній ранок, вони так живуть вже 8 місяців. Коли ти не знаєш, як пояснити дитині, чому бахкає на вулиці, чого мама з татом переживають, і чому треба сидіти на підлозі. І чому ми пішли до мами з папою на роботу і сховалися в підвалі. Режим Йожика в тумані. Да. Ром, кого ми шукаємо? Йожика в тумані. Да. І лошадь. Да. Лошадь завжди. Йожик. Короче, это, інфраструктура міста вимкнула режим маскування. І там завжди. Вот. Я з тобою, Рома, сон. Видимість метрів 50. А, ну 100 вон. Ага. Водій каже 100. Ну чекай, я може відійду до плити. Так, ну, Рома. Мама. Так, ми нинче готуємо жертви. Ну, катети це... пеклись? Но не допеклись. Вот він мінус електричний. Все, в моєї електричної духовки є один мінус. Вона працює, коли світа немає. Ну, зато пригодився налобний ліхтарик. Не тільки ж тобі на рибалку з ним ходити. Угу. Правда, Рома? Ага. Нічого? Ну, да. Прорваємося, правда? Ой, так це ненадовго, скоро буде. А, господі, віялові відключення. Що привикати, чи що перший раз, що? А то воно там такое. Главне, що не бахнуло перед тим, як світло попало. Да-да. Чай. Бо от вчора бахнуло, а сьогодні переживе. Добрий ранок. І сніданок. Біранок, я сніданок. І так же, котрий день підряд кожен ранок? Я не знаю, що ти збиваєш. А класно. Я теж. Мать його в'їтіть називається. Добрий день, я сніданок. Ні, якщо казати про Путіна, то добрий день, я олень. Добрий день, я олень. Ово. Це калібали, ну бляха-муха. Угу.
Ніколи не було, але ось знову. Тривога. Але так як вже о пів на четверту вечора, я зараз виключу комп'ютер і, скоріш за все, з укриття вже піду зразу додому. Принаймні, мене радує той факт, що мій малий... О, Боже. Так, треба ж вікна закрити. Нас тут пропустити сигнал тривоги взагалі нереально, тому що... О, просто запускається 15 сирен. Да. Все. І зараз беремо речі. І біжимо в підвал. Так, ключики від кабінету. Дверись. Зачиняємо. Добре. Що, опять? Кидаем. Вот мы и приповзли в подвал. Да? Что? Приповзли. Ага. Пів години до кінця робочого дня. Будемо глянемо, що там. Доглянь так. За годину нарешті дали відбій. І ми нарешті топаємо додому. Гулі. Гулі. Гулічки. А качечок десь немає на видкосі качечок. Ця природа, вона мене якось заспокоює. Після тривоги. Так що нарешті п'ятниця, ми йдемо додому. І нарешті цей тиждень скінчився. Принаймні в робочому плані. Ра!